В рамках допомоги Україні уряд Франції виділив фінансування на встановлення модуля для очищення стічних вод. Встановити відповідне обладнання та забезпечити очищення каналізаційних зливів. Саме з такою метою до Хуської громади цього разу приїхали французькі партнери. Зараз ми встановлюємо пілотне обладнання. Це модулі для очищення каналізаційних стоків. Роботу над цим проектом ми почали рік тому. Тоді я вперше зустрівся з мером міста, і ми обговорили можливості реалізації такого проекту. Проєкт фінансувався французьким урядом, який входить у глобальну ініціативу відбудови України. Розпочали реалізацію програми саме з Закарпаття. Ми обрали Закарпаття, тому що ця область є однією з найбільш спокійних і безпечних областей України, що дозволяє нам тут активно працювати. Ідея цього обладнання полягає в тому, аби продемонструвати, як у короткі строки можна побудувати таке обладнання, що дозволить очищати стічні води. Не потрібно довгих 5 років на будівництво. І в перспективі таке обладнання може використовуватися в українських містах і селах, інфраструктура яких постраждала від військових дій. Обладнання є технологічним та сучасним. Така споруда працює швидко, автоматично та економно. А головне – без потреби підключення до централізованої мережі водовідведення. Метою цього обладнання є продемонструвати нашу технологію, яка має назву «Біосел», і вона дозволяє очищувати каналізаційні стоки. Це обладнання сьогодні встановлене в транспортному контейнері, аби продемонструвати легкість збірки такого обладнання, його використання та технічне обслуговування. Аби освоїти технології обладнання та вміти його обслуговувати, французькі інженери протягом 3 днів працювали на місцевому водоканалі та проводили необхідні інструктажі. Наш вибір зупинився саме на цьому обладнанні, адже воно є досить легким у використанні. В рамках цієї місії заплановано, що інженер компанії проведе 3 дні з інженерами водоканалу, аби провести інструктаж у використанні цього обладнання. Така співпраця є надзвичайно важливою для громади та для Закарпаття загалом. Ми домовилися з нашими партнерами, з французами, що вони нам допоможуть цей проєкт здійснити. Він нам дає дуже багато. Цю частину міста ми зможемо заканалізувати. Поруч, де ця площадка, тут буде фасуватися на мул, який буде після перекачки збиратися. Ця водичка буде поступати вже очищена з біотала. Тут у нас є невеликий ставочок. Вартість проєкту біля 300 тисяч євро. Це те, що французи нам, скажімо, безвізмізно подарували. І порядка до 5 мільйонів наша співфінансування доля. Це прокладення всіх комунікаційних, ну і ця вся робота, яка тут проводиться. Але я вважаю, що да, затрати великі, але це дасть на перспективу для людей, які тут проживають, дуже комфортні умови по питанню каналізування. Зараз споруда працюватиме в тестовому режимі. Працівники матимуть можливість освоїти технології, і вже в квітні відбудеться офіційне відкриття водоочисної споруди. На відкриття об'єкту будуть запрошені мери закарпатських міст та з інших областей України, а також представники міжнародних фінансових організацій, які готові долучатися до відбудови України.